Вітаю, до вашої уваги новини. Відсьогодні в Україні ввели воєнний стан по всій території держави. Таке рішення на позачерговому засіданні ухвалила Верховна Рада. Усе через вторгнення Росії в Україну. Більше 400 жителів із Уманщини, 300 із Дубіївки, 500 із Руської Поляни та сотні із Білозір'я Черкаського району евакуйовано внаслідок російських авіаударів, розповів під час брифінгу голова облдержадміністрації Олександр Скічко. Найгостріше сьогодні стоїть питання по двом об'єктам. Це населений пункт Дубіївка, хоча там більш спокійно, і населений пункт в місто Умань. Це військові склади, які розташовані в місті Розсішок. На сьогоднішній день там були здійснені авіаудари, і в результаті цих авіаударів відбулося загорання певних різних боєприпасів, і на сьогоднішній день 30-кілометрова зона від Росішок оголошена зоною евакуації. В результаті авіаударів в Умані загинула одна людина та 23 поранено. Звідти людей, які не мають автомобілів, евакуйовують автобусами. Це місто Умань, вулиця Вокзальна 1Б, станція Круїз Авто. Ще раз повторюю, Вокзальна 1Б, станція Круїз Авто. Там організовані автобуси, які постійно під'їжджають і евакуюють людей в глибину Звенигородського району. На сьогоднішній день це місто Тальне. Тимчасово розміщуємо людей в школах, садочках, гуртожитках. Далі зараз задіяні максимальні сили для того, щоб комунальне майно використати під розміщення тих чи інших людей. Олександр Скічко закликав резервістів та всіх охочих вступати до Збройних сил України або територіальної оборони. Для цього спростили процедуру реєстрації, потрібен лише паспорт. Сьогодні з 22 години до 6 ранку на Черкащині запроваджується комендантська година, повідомив очільник області. У цей час буде заборонено перебувати на вулиці та в інших громадських місцях без спеціальних перепусток і посвідчень. Їх матимуть винятково працівники підприємств, установ і організацій, які забезпечують життєдіяльність області. Евакуацію оголосили у Дубіївці. Усіх, хто не може виїхати з села на власному авто, відвезуть в укриття на двох шкільних автобусах, розповів Суспільному голова Руськополянської громади Олег Гриценко. У селі проживають 4 тисячі людей, і зараз із охочих та поліцейських формують чергові групи, які оберігатимуть населений пункт від мародерів. Куди повезуть людей та який настрій у тих, хто залишається у селі, розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко. Дочки не пишуть. Ти по Шевченка прописана, так? Ні, 8 березня 49. Ти з дітьми? Так. Да. Це адміністраторка Дубіївського ЦНАПу Валентина Степанівна переписує дані тих, хто готовий виїхати з Дубіївки. У списку, каже, вже 20 осіб. Але ж дуже багато виїжджає машинами, своїми власними дуже багато є. Попередньо на Корсунь. Це попередні можливі зміни. А це готова до виїзду жителька Дубіївки Наталя Половинка. Найбільше, каже, хвилюється за дітей та внуків. Чули зранку, видали. Вони йшли десь із, нібито із східної частини, йшли на захід. 3 ракети. Але вони прилетіли, зашуміли, ну взрива як такого не було. Але чути було зі сторони Сміли взрив. Брала все необхідне, саме головне брала документи. Все необхідне для свого здоров'я, ліки брала. Не вирішила, чи їхати з села, але прийшла до евакуаційного автобуса, розповідає Катерина Лаврик. Та не знаємо, не хочеться й хати кидати. Ну, не знаю. Думаємо. Бо і внучка, і чоловік думаємо. Бо дочка в Польщі, а ми вагаємося. Ну, побачимо, ще до вечора побачимо. Сумки склали, все складено. Магазини, школа і садочок у селі закриті. Автобуси вистимуть людей у Корсунь-Шевченківський, розповів голова Руськополянської громади Олег Гриценко. Там є відповідно підготовлене місце, тепле, для того, щоб людям можна було прожити декілька, можна сказати, місяців. 4 поліцейських патрулюють ситуацію у центрі села та перевіряють документи у всіх водіїв, хто в'їжджає. Інформацію про вибухи на військовому складі поблизу Дубіївки голова громади не володіє і їх не чув. У мене інформації про склад немає. Я оперую інформацією, яка є в облдержадміністрації. Чи чули якісь вибухи?
Я особисто їх не чув, тому що я сьогодні приїхав сюди о 8:30 годину. Нині у селі збирають громадське формування, яке охоронятиме населений пункт від мародерів, говорить староста Дубіївки Олександр Кривошея. Ми зараз збираємося громадське формування, по 2 поліцейських сідаємо в транспорт і будемо патрулювати по населенню, по вулиці. В основному, у кого є транспорт, у нас транспорту дуже багато людей, вони вже повиїжджали. А ті, що не мають транспорту, вони ще ждуть для відправки. Буду вдома, але тривожну валізу зібрала, каже жителька Дубіївки Лариса Приходько. Хотіла зняти кошти, ну не дає банкомат коштів. Користуватися послугами евакуації не будемо. Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина. В Уманському районі оголошена евакуація населення в радіусі військової частини 30 кілометрів від Росішок. Голова Уманської райдержадміністрації Ігор Миклащук та міська голова Ірина Плетньова звернулися до місцевих жителів. Вони закликали не створювати паніки та ажіотажу біля магазинів, заправок та аптек. Разом із тим Ігор Миклащук повідомив, поліція та служба з надзвичайних ситуацій міста працюють та готові реагувати. По планах евакуації ми маємо бути евакуйовані в 30-кілометрову зону. Нас готові приймати в Звенигородському районі. Це для тих, хто не має родичів і хто вирішив виїхати. Всі інші, хто залишається, я прошу передусім не панікувати, без зайвої потреби не виходити на вулицю, бо тепер їхав по місту і бачу, що дуже багато людей в закладах торгівлі і так далі. Це ні, ви просто-напросто створюєте ці самі пробки. Також всіх, хто готовий допомагати силам територіальної оборони, просять підходити до пунктів збору. Староста села Подібна Маньківського району Валерій Кобзар каже, обстрілів у селі не було, лише віддалено чули їх в Умані. У нас же військовий стан країні, зараз керують військові, і ми виконуємо їхні накази. Те, що вони нам сказали, те ми робимо зараз. У селі паніки нема, а робимо, можна сказати, мобілізацію людей. Блокпо з цими не станемо, ми віддаємо мобілізованих в розпорядження військових. Обстріли о 7 ранку були у місті Сміла в районі Загребля, зазначив міський голова Сергій Ананко. Там розташована військова частина. Як це було, ви бачите на екрані. Обстрілів на ТЕЦ не було. Військова частина була обстріла. Всі живі, всі здорові, нема ні ранених, ні жертв, ні. Нічого, все хорошо. Залізниця працює в штатному режимі. Ніяких не було вказівок по залізниці з керівником залізниці, ми на зв'язку. Ніяких вказівок не було, працюють в штатному режимі. На території Черкаської області на в'їздах та виїздах поліцейські встановлять блокпости, патрульні будуть перевіряти транспортні засоби та документи, що посвідчують особу. Біля аптек, магазинів, банків Черкаси з 8 ранку черги. Люди поповнюють запаси. Пересування містом ускладнене через черги на автозаправках міста. Подекуди вони сягали 3-4 кварталів. Які настрої у містян? Дивіться. Я не могу говорить. Я только что сейчас с родственниками из России говорю. Не могу. Я никуда. Никуда. Что мне делать на 8-м десятке? У меня нет ни здоровья, никуда бежать, ничего. Сидите дома и не паниковать. Так, как и везде на заправках зараз. Я не говорю, потому что ситуация не для того, чтобы там. Якщо стріляють, що ви хочете? Люди, возможно, хтось кудись тікати буде, не знаю. Приблизительно людина должна знати, скільки в неї баки, скільки влізе. Все. Чи є якісь обмеження на видачу бензину? Немає ніяких, все нормально. Все пока. Поїду додому, буду вдома шукати. Поки все закінчиться. Спокійно до цього відносимося. Розуміємо, що це паніка, да. Може, паніка, це не шок, паніка, але да, поки що шок. Ну, від цього все буде добре. Я валізку зібрала, да. Все таке необхідне на день-два. Продукти зібрала, речі якісь. Ну, будемо дивитися по обстоятельствам. Паніки немає, ми цього чекали. І такий шоковий стан він пройде. І будемо слухати, що нам будуть говорити, і будемо виконувати всі на місцях свої. Україна переможе. Ну, валізку я ще не зібрала. Все надіялися. Пункт збору у нас третя школа споряд, ми тут живемо, так що. От, де бомбосховище, не знаю. Я прийшла ліки сугубо на сьогоднішній день купити. Настрій, я б сказала, доброзичливий.
Я думаю, що все буде добре. Хай буде Україна. На підприємстві Черкаси Теплокомуненерго вивели з експлуатації вибухонебезпечні котли старого зразка, повідомив директор Павло Карась. Зробили це через загрозу повітряних атак. Ми вивели з ладу вибухонебезпечні котли, тому параметри теплопостачання можуть дещо знизитися, так само, як і параметри гарячої води. Але всі котельні працюють, теплом місто забезпечене. І гарячою водою теж. Агенти ворога розганяють по соціальних мережах абсолютно брехливу інформацію про відсутність водопостачання, теплопостачання, іншу брехливу інформацію. Прохання робити скріншоти і повідомляти Службу безпеки України. Вся ця інформація – це є елемент гібридної війни, і це роблять вороги. Безперебійно працює Черкаський водоканал, розповіла речниця установи Яна Криворіг. Жодних відключень не планується. Водоканал як працював, так і працює, воду подаємо і водовідведення також. Ну, якщо тільки щось там буде відключення електроенергії, ну, якісь фактори, які від нас не залежать, то там будемо дивитися і інформувати. Зі слів речниці Управління Служби безпеки України в області Катерини Дороги, нині всі силові органи регіону задіяні для захисту об'єктів критичної інфраструктури та громадського порядку. Речниця каже, що громадянам необхідно користуватися лише перевіреною інформацією із офіційних джерел та не поширювати дані про пересування та місця дислокації українських військових та техніки. Також вона радить зберігати спокій та не піддаватися на будь-які провокації. І у нас це вся інформація. Тримаємося. До завтра.